пожежа в одному з корпусів Національного авіаційного університету в Києві. Вогонь спалахнув на цокольному поверсі в підсобному приміщенні, де були столи та оргтехніка. Студентів вивели на вулицю до прибуття рятувальників. Сказали студенту, що є з ним в коридорі, були оповіщені всі люди. І ми по аварійному виходу покинули будівлю і бачили тут вже пожежні машини. Приблизно за 40 хвилин пожежу ліквідували. Внаслідок загоряння пошкоджені меблі, оргтехніка, закопчені стіни і стеля приміщення. Постраждалих немає. Пари ще мали бути, але відмінили заняття. А сьогодні відновлять, немає ніякої інформації? Немає, але швидше за все ні, тому що до корпусу нікого не пускають, речі не можуть люди забрати. Пожежа виникла саме у підсобному приміщенні. Під час гасіння пожежі вивели 5 співробітників, які знаходилися на першому поверсі і через щільне задимлення не могли самостійно вийти. Вогонь гасило 35 рятувальників за допомогою 7 спецмашин. Причини займання встановлюють.